Сьогодні близько десятка незрячих та слабозорих працівників хмельницького підприємства УТО колядують біля православного храму. У руках Олени Серветник – коробка для пожертв. Жінка каже, гроші не для себе, а на розвиток підприємства УТОС. Зараз дуже скрутні часи, нам дуже важко, дуже багато боргів. Світлана Ковтанюк на підприємстві заробляла в місяць в середньому 1000 гривень. Її пенсія з інвалідністю по зору – 2400 гривень. У нас кожна копійочка дорога, а це ще наше і спілкування, тому що ми більше так, ми нікуди і не ходимо. Прощани виходять після служби та кидають у коробку хто скільки може. Я дуже хочу подякувати всім людям в храмах, всім людям на базарі, які нас бачили, які хоч якусь копійочку нам давали. Христос родився, діви оплотився. Сергій Федорук розповідає, шукав роботу деінде, коли на підприємстві УТОС почали боргувати зарплату, та не знайшов. Вони взагалі думають, що якщо людина не бачить або є маленький залишок, то їй треба сидіти вдома і навіть на вулицю не виходити. Ми можемо любу роботу, яку робиться руками. Ой, радуйся, земле! Закінчимо повністю всю коляду, тоді ми підрахуємо всі гроші і разом з нашим виконуючою обов'язки Надією Володимирівною вирішимо, куди ці гроші вкласти. Із 26 листопада працівники підприємства УТОС у відпустці за власний рахунок, де не можуть перебувати довше 2 місяців. Надія Зарицька, яка погодилася виконувати обов'язки директора в грудні минулого року, каже, працівники вийдуть на роботу вчасно. Я планую, що вони вийдуть раніше на роботу. Я шукаю на сьогоднішній день для них роботу. Я шукаю підприємців, які прийдуть до нас як партнерами або інвесторами, які зможуть використати площі нашого підприємства для того, щоб розмістити своє устаткування і надати роботу нашим працівникам. Борг із зарплати працівникам виробничих цехів – понад 251 тисяча гривень за один місяць 2018 року та 5 місяців 2019 року. 60 тисяч погасили за рахунок орендної плати 12 орендарів, які платять 51 гривню за квадратний метр у приміщенні, розповідає Надія Зарицька. За її словами, на підприємстві є 140 квадратних метрів вільних площ, понад 200 квадратних метрів в гаражах. В одному з них – склад готової продукції – картонні швидкошивачі, які коштують 4 гривні 50 копійок, та теки із зав'язками. Їхня вартість – 5 гривень 80 копійок кожна. Ці тут, каже Надія Зарицька, на майже 80 тисяч гривень, та на неї немає покупців. Якщо в нас вдасться і ми погасимо заборгованість, будемо втримуватися хоча б на нульовому прибутку, але не нарощувати борги, то ми будемо мати право подати у Фонд соціального захисту інвалідів пакет документів на закупку нового обладнання, на то, щоб ми почали випускати іншу продукцію, яка буде конкурентно спроможною. Сніжана Паюк, заступниця директора служби посередництва та примирення, куди восени звернулися працівники підприємства вирішувати трудовий спір з колишнім директором Сергієм Кириченком, каже, шанс уникнути ліквідації підприємства Українського товариства сліпих є. Має новий стан, гарний в підприємства, є можливість здавання в оренду приміщень. І на це акцентував саме увагу новопризначений керівник даного підприємства, що якщо попрацювати, то можна навіть з такої ситуації знайти вихід. Вимогу другого трудового арбітражу, засідання якого відбулося 6 грудня, ВО директора виконує, каже Сніжана Паюк. Це рішення виплатити борги з зарплати найманим працівникам та звітувати про це кожного місяця. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.